На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Крохмального Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Туполі, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ, Кислівка, Берестове на Харківщині та Новоселівське Луганської області. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Детальніше про ситуацію на фронті поговоримо із нашим наступним гостем. Це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Сірка. Юрій Федоренко з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Юрію. Слава Україні! Доброго ранку! Героям слава! Добрий ранок! Пане Юрію, раді вас бачити. Розкажіть, яка ситуація на вашому напрямку? Це, зокрема, Куп'янсько-Сватівське, якщо я не помиляюся. Яка там обстановка? За останній тиждень вдалося твердо, зараз можемо сказати, відбити навалу ворога. Ворог штурмував комбінованою живою силою, зокрема, застосовуючи такі підрозділи, як «Шторм-Зет». Що це за підрозділи? Це військовослужбовці російських окупаційних військ, які мобілізовані за рахунок того резерву, що є в них в в'язницях, тобто людей, позбавлених волі, залучають до проходження служби, обіцяють їм 200 тисяч рублів, обіцяють півроковий контракт, а також повне помилування і амністію після завершення бойових дій на території України проти України. Їм забувають повідомити про те, що їх використовують переважно як групи для проведення розвідок бою. І зараз подальше розкажу тактику, як застосовують їх. Відповідно, умовно, з 100, які опиняються на території України, до Російської Федерації повертається не більше 10. І ті, які повертаються, вони мають певні проблеми з здоров'ям. Що стосується застосування саме цих підрозділів? В ряді відтинки фронту є значна відстань між нашими позиціями і позиціями противника. Сіра зона може складати від 2 до 4 кілометрів. Що це за територія? Це та територія, де нема присутності військовослужбовців російських окупаційних військ або присутності сил оборони, але вона повністю замінована, і ключові проїзди до ворожих позицій, вони знаходяться під вогневим контролем противника. Тобто туди наведені міномети, туди наведена артилерія. Відповідно, коли сили оборони проводять ударні штурмові дії, ми працюємо в першу чергу артилерію для того, щоб розбити максимально тилові сполучення противника, позбавити їх можливості наносити вогневе враження за рахунок артилерії. Це працює наша контрбатарейна боротьба. А також застосовуємо як розвідувальні, так і ударні БПЛА для того, щоб ефективно знищувати резерви противника, а також броньовану техніку, яку вони підтягують для відбиття ударно-штурмових дій сил оборони. І таким чином нам вдається забезпечувати позитивний результат, просуватися вперед і закріплятися на нових позиціях. Противник діє дещо по-іншому. Вони прикривають своїх трохи артилерію і переважно запускають на так звані місці штурми от саме представників «Шторм-Зет», яких є основне завдання – скоротити цю сіру зону і максимально близько підійти до наших позицій. Щоб ви розуміли, на короткому відтинку фронту за 2 доби, які гарантовано підтверджені, це 109 ліквідованих представників «Шторм-Зет». От зараз кадри на екрані я бачу, це також одна з ночей роботи, коли представники «Шторм-Зет» штурмують, їх вдалося нормально накрити за рахунок ударного безпілотного літального апарату. Тому робота сил оборони продовжується. Ми акцентуємо увагу, в першу чергу, на збереженні особового складу і досягненні результату по деокупації наших територій. Що стосується противника, вони продовжують по відношенню до свого особового складу застосовувати систему примусу. Мається на увазі показові страти тих, хто відмовляється йти в атаку, або тих, хто намагається здатись в полон. Тому до того часу, доки противник влаштовує такий хід справ, що до них відносяться як до худоби, це їхнє право і вибір. Наша задача – це максимально, щоденно, цілодобово їх нищити для того, щоб звільнити всі наші землі, і люди, які тимчасово опинилися в окупації, були звільнені від геніту Російської Федерації.
Пане Юрію, читала я в телеграмі міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова за 13 число. Він опублікував відео, зокрема ваше, я так розумію, про те, що на Куп'янсько-Сватівському напрямку за допомогою аеророзвідки виявили місце, де росіяни запускали свої дрони. Ну і, власне, вже цього місця і немає, немає цих ворожих позицій. І от, власне, розкажіть про те, наскільки зараз є потреба в дронах на передовій, і скільки в росіян дронів? В нас їх більше? Дрони – це видатковий матеріал, так само, як і крила безпілотне, так само, як і крила ударного типу дії. Це все видатковий матеріал, який потребує систематичного поповнення, відповідно, має бути налагоджена система виробництва як всередині нашої держави, так і постачання з-за кордону за рахунок наших партнерів, в тому числі військових. Як військова допомога, так і відповідна держава Україна це все має закуповувати. Величезну роль до сих пір відіграють коптери цивільного призначення, продукція компанії DJI, яку волонтери з початку повномасштабної війни, кожен українець, напевно, витрачає кошти, закуповує, передає на фронт. Вони дуже необхідні, тому що виконують декілька функцій одночасно. Як проведення дорозвідки на ближніх дистанціях, так додатково можна користуватися боєприпасами для того, щоб нанести секторальне враження. Відповідно, за рахунок фонду United24, а також кожного українця, сили оборони забезпечують певний баланс, який дозволяє виконувати бойові завдання. Але, звісно, чим більше безпілотних літальних апаратів, тим більше виявленого ворога, тим більше нанесено вогневого враження. І маю вам сказати, що за рахунок спільної роботи української нації цей напрямок достатньо потужно і швидко розвивається, як з точки зору виробництва нових зразків, які надходять для сил оборони, так і що стосується закуповування за кордоном. І дуже важливо, що у нас нарешті потужно рухається навчання особового складу, а саме операторів БПЛА. В Україні створена розгалужена мережа, яка фінансується як за рахунок держави, так і за рахунок приватних компаній, а також волонтерів. Ми, оператори безпілотних літальних апаратів, продовжуємо для противника залишатися пріоритетною ціллю, тому що враження, яке здатні наносити щоденно, воно суттєве. Тільки за минулі 3 доби підрозділу, який я маю за честь очолювати, вдалося знищити 1 танк, 2 МТЛБ, 1 з ЗУшкою. Також додатково вдалося визначити, де знаходилися гармати противника, нанести враження пункту управління і також знищити екіпаж ворожих пілотів, які ви бачили на відео. І це в рамках одного маленького підрозділу. Таких підрозділів в силах оборони стає все більше і більше, і хлопці здобувають добрий фах. Що стосується ворога. Ворог теж не стоїть на місці, у них є як централізоване виробництво безпілотних літальних апаратів, починаючи з 2014 року. Санкційна політика дещо призупиняє можливість модернізації виробництва, але така можливість виготовлювати, постачати на фронт в Російській Федерації ще залишається. Що стосується коптерів цивільного призначення, росіяни максимально намагаються перебрати той досвід, який є в силу оборони, тому що він ефективний. Тому я закликаю всіх і кожного, я завершую, хто застосовує вдало безпілотні літальні апарати, ділитися досвідом в приватних бесідах і не озвучувати це в загальносоціальних мережах, як працює. Тому що чи ми використаємо, а противник точно тільки розраховує, доки талановиті українці щось викладуть цікавеньке. Дякую вам, пане Юрій, за те, що долучилися. Бережіть себе, будь ласка. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені Кошового атамана Сірка.